Сегодня у нас за планом эвакуации бабуси та її сина з міста Авдіївки. Алло, так, доброго дня, це Білоям до міста Авдіївки. Цей хлопчик – це син моєї вчительки, яка була у мене там танці в школі. Вони мешкали у цьому будинку, у цьому під'їзді. У їхню квартиру було потрапляння ворожої міни. Ну, зараз вони у більш безпечному місці, десь на заході країни. Чиста, красива була. Особенно сделали, когда качели, освещение. Все это было прекрасно и хорошо. Школы восстановили, школы очень красивые были. Вон четвертая, вторая, пятая. Подвинь, давай. Сейчас. Еще? Чуть-чуть. Длинный батя. Сколько? 1,90 м. Михалыч, пока лапушка, не поминай лихом. Будь мужественный, как всегда был. Все позрёт. Сейчас, батя. Стрелами в жопучи. Уже настолько слезы сами льются. Мы все время 14-го года. Очень тяжело. И все он стекла мимо на окнах. Двери, вот как видите, вон щели, все, потолок отпадает. И все на чердаке одни миски. Ну, всю жизнь тянулись, всю жизнь строились, дом что купили, и все так разбито, и ничего у меня нету. На старости лет я всего лишь ну что он делает? У меня поломанная нога и поломанная рука. Давайте, вот так я. Не закривай, подожди, подруги складываются. Це так звана стара частина міста Авдіївка. Постоянно потрапляє під обстріли. Знаходиться неподалік промзона, де точаться запеклі бої протягом 9 років вже. Відбуваються і стрілкові бої, артснаряди падають. Також прилітає і рядом досталося будинку бабусі. Желтую машину вас туда посадим. Ух, красиво. И как раз вас к дому и подвезу. Ноги прижимайте, прижимайте. И пересаживайтесь. Да, так. Спасибо. До побачення вам. Гарної дороги. Здоровья вам и безопасности, и мирное небо. Все хорошо, все.